Італійські науковці зробили черговий крок до того, щоб розгадати таємничу усмішку Мони Лізи. У пошуках решток Лізи Герардіни, яка на переконання багатьох дослідників зображена на знаменитій картині Леонардо да Вінчі «Джоконда», археологи відкрили склеп родини Джоконди. Гробниця розташована в церкві Пресвятого Благовіщення у Флоренції. Там археологи знайшли останки Франческо дель Джокондо, чоловіка Лізи Герардіні, а також двох їхніх синів. Дослідники вважають, що саме заможний торговець шовком дель Джокондо замовив портрет своєї дружини у 15 столітті. Нам наобіяк пощастило, бо ми тут знайшли не лише багато кісток, а й змогли впевнитися, що вони належать родині Джоконду, оскільки останки були правильно розміщені в нижній частині склепу, розповідає археолог Антоніо Моретті. Тепер знайдені залишки родини Джоконду пройдуть генетичну експертизу. Зразки ДНК порівнюють з тими, які знайшли в жіночому монастирі Святої Урсули у Флоренції, де Лиза провела останні роки життя. Археологи знайшли там скелети декількох черниць, а тепер хочуть підтвердити припущення, що один з них належить Лізі Герардіні. Якщо це справді так, художники візьмуться за відтворення обличчя жінки, яка начебто позувала Леонардо да Вінчі.